Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Переможний фінал. Останній домашній матч цього року в другій лізі для хмельницького клубу «Поділля» закінчився на його користь. Попри снігову погоду та змінену дату, гра відбулася днем пізніше запланованого, подоляни взяли реванш у Балкани з Одеської області. Нагадаю, перша їхня зустріч закінчилася для хмельничан поразкою з рахунком 5-1. Про матч відіграш – наш наступний сюжет. Я люблю футбол, я люблю своє Поділля, незалежності, погано грають, добре грають. Я їх завжди підтримую і буду підтримувати. Погода мені не завада. Емоції зашкалюють і ніякий холод не завада цьому. Оплески, усмішки і сльози радості. Перемозі Поділля його прихильники радіють не менше за самих гравців. Не стримує емоцій батько подільського оборонця Владислава Греся. Всі люди підтримували і збудоражені такою перемогою. Підтримати півоборонця Поділля Артема Макарченка прийшла його мама. Ігрою довольна, дуже була хвилювальна гра. Рада за хлопців, вони боролися. Я вважаю, їх перемога достойна. Ось так тримати. Гравці Поділля розповіли, виконували настанови тренерів. Ті казали не зволікати. Так і зробили. Перше і єдине влучання у матчі зафіксували на стартовій хвилині. Гол забив капітан Поділля Алішер Якубов, але гру називає непростою. Ми знали, що на такому полі це буде не гра, а можна сказати, бійцівська гра. І важко дуже було грати на цьому полі. Болото, каша, дуже важко. Видно було, що Балканам важко і нам важко. Може, вона і нам посприяла на перемогу. Моментів у нас було, як то кажуть, дуже мало, але на сьогоднішній день реалізували той момент, який у нас був. Команди суперників було набагато більше, вони володіли ініціативою, але трошечки сьогодні не повезло. Але ще раз повторюю, що команда дуже серйозна, недаром вона знаходиться там вверху. Нам повезло сьогодні трошечки більше, плюс трошечки надійно, як то кажуть, неправда, не без помилок, але зіграли лінія захисту, а також пару моментів виручив наш голкіпер. Головний тренер «Балкан», незважаючи на поразку вихованців, їхньою грою задоволений. При всьому уваженні к сопернику ми його повністю переіграли. Столько, скільки ми не забили сьогодні моментів, мабуть, на ігор 5 хватить. Ми раз 40 були тільки в штрафній площадці суперника. Два гола забили, треба дивитися. Пенальті не поставили, чистіші. Так що тут якісь претензії к ребятам немає. На такому, тим більше, полі тяжелому. Ми комбінували, ми грали в свій футбол, який наш стиль, ми не відходили від нього. Тому я вважаю, що ми не заслужили на пораження. Ну, проіграли, значить так. Тому і буде. В останньому матчі першого кола юнацького чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля також виграло. Матч з рівненським «Вересом» закінчився з рахунком 3-1 на користь подолян. Загалом за 7 ігор змагань клуб заробив 8 балів. На рахунку хмельничан є 2 нічиї, 3 поразки і 2 перемоги. Відкрили рахунок, можна сказати, фартом. Перший м'яч залетів дуже фартовий. Оборонець Поділля Михайло Орошкевич каже, дивом забив гол. Та саме це влучання, за словами тренера рівненської команди, підірвало дух його підопічних. Матч закінчився з рахунком 3-1. Простий м'яч на 7-й хвилині пропускається, і команда трохи після цього психологічно сідає, звісно, в яму. Ну, скажімо так, дали бій, але не до кінця. Ми працюємо, у нас, я ще раз повторю, дуже молода команда. Я думаю, що на наступний рік ми їх достойно приймемо в себе вдома. Слизьке поле і неслухняний м'яч. Під дощем, кажуть, у Поділлі грати зовсім нелегко. Та не матч з «Вересом» найбільше запам'ятався хмельничанам у першому колі юнацького чемпіонату України з футболу. Найцікавіше, мабуть, було грати вдома з «Опером» Львовом. Важкий матч був, він видався нічийним. І суперник не поступався, при тому, що він грав на виїзді, що їм важко було їхати. Але вони приспособились до гри і не дали нам виграти тоді. У Ю-19 Поділля заявилося задля ігрового досвіду. У складі команди ті ж футболісти, які паралельно виступають в другій лізі. У клубі кажуть, ігри в юнацькому чемпіонаті пішли на користь та працювати ще є над чим.
Реалізація моментів підводить, десь не вистачає, може, не завжди в оптимальному складі ми буває граємо. Десь травми підвели хлопці, дехто не можуть грати повну групу, тому що десь готуються до ігор в другій лізі. Зараз два тяжких виїзди підряд другої ліги. Тож не хочеться хлопців навантажити, тому що треба показувати результат на тому рівні. Матчі другого кола в Ю-19 Поділля гратиме з весни наступного року. Переможця Хмельницького міського чемпіонату з футболу цьогоріч обирали з-поміж 25 команд. Вони були поділені на дві групи за підсумками минулого сезону. Відповідно, фаворити грали у вищій групі, інші – в першій. Стартували команди навесні і змагалися за двоколовою системою. Першість здобула команда, яка набрала найвищу кількість балів. Чемпіонами по першій групі стала команда «Ветеран», яка складена з футболістів, які колись грали великий футбол, так би мовити. Навіть є такі хлопці, які в командах майстрів свого часу приймали участь. От вони посіли перше місце, на другому місці команда ДБК і на третьому команда «Адвокат». А в вищій групі перше місце посіла команда «Лівша Хелпікс», так називається команда, на другому місці команда «Фемида Старлайф», да, і на третьому команда «Лада». І щодо міжнародних змагань. 27 медалей виграли наші спортсмени на відкритому чемпіонаті Європи з бойового мистецтва «Конгсао». До Польщі, де відбулися змагання, їздили 10 хмельничан. Усі вони – вихованці спортивної підготовчо-міліційної школи «Самсон Право». Про їхні здобутки – наш наступний сюжет. На континентальні змагання з «Конгсао» до Польщі хмельничани їздили вже в 10-те. Виступали в усіх розділах – ката, семі-контакті, мікс-куміте і комбат. Найкращий результат показали в легкому контакті. У ньому всі 10 спортсменів виграли золото. Одна з них, 15-річна Ганна Грицак, каже, перемогла завдяки швидкості і чіткості нанесення удару. У легкому контакті йде до першого касання. Повинен бути чіткий удар, попадання в рівень корпусу, не можна бити по спині. У повному контакті вас не зупиняють, йде поєдинок. Можна наносити повністю удари, як і по спині, лоу-кіки, робити кітки. У легкому контакті нема кітків, до першого касання зупиняють, показують оцінку. Якщо судді згідні з показаними балами, то тобі дають перевагу. Більше року знадобилося Єлизаветі Осідлевич, аби підготувати двохвилинний виступ у ката показовому поєдинку. У ньому дівчина виграла золото. Більший акцент я старалася робити на низькі стойки, так як у мене трішки були високі стойки, а це теж була помилка. І потрібна дуже велика фіксація, так як це, виходить, міні-бій з тінью. Це придумані вже дії. Найважче, за словами спортсменів, було здобути медаль у розділі «Мікс-куміте». Він складався з 3 раундів – технічного поєдинку, боротьбі в стійці та в партері. За їх підсумками, 8 хмельничан піднялися на п'єдестал. Серед них і 15-річна Діана Слободян. У першому раунді, це був семі-контакт, я одержала перемогу. Тому що ми більше працюємо над технікою, і тому тут було легше. Другий раунд – це був боротьба. Я програла китком, тому що суперниця явно краще трішки володіла цією технікою. І вже коли був партер, мені зробили прийом удушаючий, і довелося зупинити бій. І саме на цьому етапі довелося здатись. Результати могли бути ще краще, переконаний тренер. Если мы в поединках хорошо выступаем и практически везде побеждаем, то с борьбой немножечко хромает. Вот что хромает, то хромает. Поэтому даже уже на тренировках, мы вчера разговаривали с нашими спортсменами, будем подтягивать борьбу. З двома золотими медалями з чемпіонату Європи додому повернулася хмельничанка Аміна Гончар. Це були перші нагороди з міжнародних змагань для обласної федерації бразильського джиу-джитсу. Континентальні змагання відбулися у французькому місті Ам'єн. Хмельницька спортсменка на татамі виходила 7 разів, кожен з яких закінчився перемогою.
Два дні дороги, а на ранок – на татамі. Для 11-річної Аміни Гончар це був перший міжнародний спортивний досвід. Каже, побороти хвилювання допомогла підтримка рідних і друзів. З Хмельницького писали, підтримували, тато теж підтримував, мама дзвонила, тому було спокійно. На чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу Аміна Гончар виграла дві золоті медалі в розділі «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Дівчатам я робила больові або удушаючі, і одній дівчинці я виграла по балам. Наставник Аміни Ростислав Рибак каже, одразу в ній розглядів чемпіонку. Після двох років тренувань спортсменка виправдала його сподівання. Практично кожного учня можна розглядіти буквально там за декілька тренувань. Вони себе намагаються одразу показати на максимумі, тобто не ховають ніяких там прихованих в них здібностей немає. От. Ну а практичні навики – це вже просто час роботи, тобто за декілька років можна багато чого навчитися, якщо прагнути цього. Аміна Гончар єдина представляла нашу область на чемпіонаті Європи. Поїхати туди від Хмельниччини могли ще не менше 10 спортсменів. Не вийшло через нестачу коштів. Поїздка до Франції Аміні Гончар обійшлася в 350 євро. Діти нашого, скажімо так, і міста, і нашої України можуть виступати на таких змаганнях і показувати гарні результати. Наступні змагання для Аміни Гончар відбудуться на початку грудня в Києві. Дівчина побореться за медалі чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Далі про команду, яка представляє нашу область у жіночій вищій волейбольній лізі України. Йдеться про Хмельницький «Новатор». У ці дні команда грає матчі другого туру змагань. Про їхні результати ми поговоримо вже в наступному випуску програми, а поки дізнаємося про тих, хто грає в складі команди і подивимося, як наші волейболістки готувалися до чемпіонату. Кілька місяців знадобилося для того, аби ідею про створення команди втілити в життя. Основу її склали волейболістки Хмельниччини. Одна з них – 15-річна Дарина Мороз із Диражні. Задля гри в «Новаторі» дівчина змінила місце проживання, переїхала в обласний центр. Тут і навчається. У команді вона – нападник. Коли я граю на задній лінії, я приймаю м'ячі, граю в шостій зоні. Коли я виходжу на передню лінію, я ставлю блок, нападаю або стою в захисті. Новаторка Олена Федоряк приїхала з Чернівців. До цього два роки грала в складі національної збірної України. У хмельницькій команді хоче добрати досвіду, мовляв, його забагато не буває. Нова команда, мені було дуже цікаво попрацювати з тренерами, які теж є свій опит. Очолює «Новатор» колишній гравець «Хіміка» з Одещини Тетяна Хілюк. Упевнена, ця команда доросте й до суперліги. Підбір дівчат досить непоганий, і я впевнена, що ми досягнемо хороших результатів. Колектив дуже дружній, взаєморозуміючий. Надіюсь, все буде добре. Зіграності ще, на жаль, немає, але надіюсь, що під час тренувального процесу все ми наздоженемо. Мало ще провели часу разом. Гравців з інших областей запросили для того, аби укріпити команду. Такий костяк, котрий вже пройшов велику школу, це з Рівного, з Івано-Франківська, з Дніпропетровська, а так здебільшого наші місцеві. Нині «Новатор» готується до матчів другого туру вищої ліги чемпіонату України. Стартові ігри для хмельничанок закінчилися перемогою. Так, кажуть тренери, рости є куди. Хорошо зіграли, дві перемоги – це дуже важливо для першого туру. Будемо працювати, хорошо зараз відіграємо, постараємося, і потім буде два місяці перерви, і я так думаю, що ми ще підготуємось. Матчі другого туру заплановані на 19 листопада в Білій церкві, що на Київщині. На цьому ми завершуємо. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».